Новинами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Встигають і бізнес вести, і волонтерити. Кавово-квітковий простір у Дніпрі збирає на автівки для військових і не тільки. Серцем вдома. Сьогодні у цій рубриці розказуємо про українців, яких під час війни прихистила Польща. Грають у теніс, аби відволіктись від війни. У Дніпрі організували тенісний клуб для переселенців. Заняття безкоштовні. Про це та інше більш детально. Рашисти всю ніч обстрілювали Нікопольщину. Окупанти 6 разів вдарили по району. Гатили з РСЗВ та важкої артилерії. У Нікополь прилетіло майже 40 російських снарядів. Під обстрілами була і Марганецька громада. На щастя, люди не постраждали. Так, внаслідок обстрілів у місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, 14 приватних будинків, 7 господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, 3 автівки, газопровід та обірвана електромережа. У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаби руйнувань зараз встановлюються. Зупинили бізнес, аби допомагати армії. З початком Великої війни дніпровські власники кавово-квіткового простору перетворились на волонтерів. З того часу їм вдалося зібрати вже понад 1,5 мільйона гривень. Вже як кілька місяців Ірина та Денис відновили бізнес. Радують містян запашною кавою та квітковими композиціями. Але й кошти на потреби військових продовжують збирати. Про історію підприємців із Дніпра – далі наші журналісти. Цей букет, як і всі інші у цій майстерні, прикрашає віднедавна улюблена рослина українців – бавовна. Вартість такої композиції – 6 сотень. Стоятиме вона вічно, розповідає Ірина, бо це сухоцвіт. Дівчина разом зі своїм другом Денисом відкрила цей простір у лютому 2021 року. Коли почалась велика війна, власники подалися у волонтери. Тут є продукти харчування, засоби гігієни, і тут аптечки. Це ті самі підсумки, які ми відшивали на початку з нашими кравчинями. Зараз це залишилось. Зараз збираємо за запитами те, що в нас просять бійці. Тому зараз менше в нас гуманітарної допомоги, але наша допомога більш вже влучна. У перші місяці війни, згадує підприємниця, 2 поверхи були завалені гуманітаркою. У травні прийшов запит на автівку. У липні на неї зібрали. Це $3000. І відтоді почались масштабні збори. Перше авто було дуже страшно на нього збирати. Я тоді сказала, що більше ніколи не буду робити таких зборів, але потім прийшло друге, і на тепловізор ми збирали. Телефонують по відео, відправляють фото, одну грамоту мені присилали, цукерки присилали. Дякую, дуже дякую, коли приходять, обіймаються, п'ємо каву. За ароматний напій відповідає Денис. Він – власник кав'ярні. Коли заходять військові, їх частує не лише смаколиками, а й дарує дитячі малюнки, які зносять сюди школярі Дніпра. Але й захисники приходять не з порожніми руками. Приносять трофеї, які потім стають призами у благодійних аукціонах. Вони, коли приходять, ти, звісно, відчуваєш, що вони потребують уваги, вони потребують, щоб їх вислухали. Були люди з дуже фантастичними історіями, які залишились в цих стінах. Були люди з Маріуполя, з Сєвєродонецька. Вони нас там підтримуються, а ми як можемо і психологічно, ми тут підтримуємо, бо для нас ці душевні розмови, вони найдорожчі. Справа ж не в каві зовсім. З літа дніпряни вже поєднують і волонтерство, і роботу. Запитів багато, але не відмовляють нікому. І переконані, бізнес теж має долучатися, адже війна – справа не лише військових. Військові мені кажуть, що я їх надихаю, а мене надихає моя мама. Це фантастична жінка, тому я хочу звернутися до неї. Мамо, я тебе дуже люблю. Мати Ірини через війну зараз в Америці. Дівчина понад усе чекає перемоги України, аби матуся повернулася додому. Тому власноруч наближає мир. Лада Донець, Ольга Величко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал відкритий.
Як люди наважилися, незрозуміло, каже Аліна Новицька з Київщини. Але їх з донькою у Польщі по приїзді прихистила багатодітна родина. Вони їхали в нікуди, як і чимало співвітчизників, тікаючи від російської агресії. Проте жінка швидко оформила документи, знайшла роботу, донька пішла до дитсадка. Зізнається, спершу було важко. Чужа країна, незнання мови та й із працевлаштуванням не все просто. Трудитися за фахом українським біженцям здебільшого не виходить. Проте українка вдячна польській владі та пересічним громадянам за підтримку і допомогу. Аліна поступово адаптується, але попри спокійне життя за кордоном, мріє повернутися. Наш наступний сюжет із рубрики «Серцем вдома». Чотири місяці знадобилося, аби трирічна Мілана почала посміхатися і перестала лякатися гучних звуків, плакати, коли гримить, та ховатися, коли щось падає, розповідає її мама Аліна Новицька. Вони жили у Вишгороді. Коли на Україну почали падати бомби, сховалися в селі поблизу. Але за лісом був Гостомель. Чули все. Тож за першої можливості зібрали речі і через Львів виїхали до Польщі. Я не знаю, звідки в неї були сили. Ці два дні в потязі вона не плакала, вона боялася, трималася за мою руку, і так було всю дорогу. Вже тут вона трошки почала розслаблятися. У Польщі Аліну з донькою зустріли знайомі і відвезли до містечка Бельськобяла поблизу Катовіце. Житло жінка знайшла за оголошенням в інтернеті. Українок прихистила багатодітна родина. Це польська родина, чоловік, жінка, та в них свої троє хлопчиків. Насправді не знаю, як вони взяли ще людину теж з дитиною. Ми взагалі не розуміли один одного. Але я раніше була в Чехії, знаю чеську мову, то адаптуватися було трошки легше. Може, за два тижні я вже трошки почала розуміти мову. Потім Аліна орендувала власне житло. Каже, район спокійний. Поруч магазини, дитмайданчик, транспорт. Далі сходила до місцевого уряду, щось на кшталт наших центрів з безробіття, заповнила анкету, отримала контакти агенції з працевлаштування. В українки технічна освіта, але на місцевих заводах робота у три зміни. А її робочий графік мав дозволяти водити Мілану до дитсадка. Проте все склалося. Аліна каже, до садочка доньки 10 хвилин на автобусі, а потім їй ще 10 хвилин пішки до роботи. Переконана, їй пощастило. Я працюю з документами в архіві, там теж підтягнула, так сказати, свою польську мову. Ось, та працюю з 8 години ранку до 16. Тобто встигаю зранку відвести до садочку і ввечері забрати. Взагалі проблем не було, тому що все може допомогти, все підказати. І на якомусь інтуїтивному рівні ти все розумієш, тому що польська і українська схожі мови. А ще для українських біженців є безкоштовні курси польської, розповідає Аліна. Тож за бажанням можна опанувати мову. Вона вже добре все розуміє, потроху говорить, хоч і з акцентом, але не пише. Втім, з донькою складніше. І в садочку була одна вихователька українка, одна полька. І щось вона до неї каже, а Мілана не розуміє, і запитала в мене, на якій мові з нею розмовляти, бо українську не розуміє. Я ж так, усе краще по-польськи, бо польську вона краще знає, ніж українську. Нам дали статус біженця, тому за сам дитсадочок ми не платимо, а платимо тільки за харчування, та тут безплатне 5 годин в день, а якщо дитина більше, ніж 5 годин, то за 2 години ти доплачуєш. До зарплати Аліна має ще допомогу на дитину. Її виплачують у Польщі, поки дитина не досягне 18 років. Ці гроші перекривають витрати на дитсадок, говорить жінка. А ще вона знайшла для Мілани заняття з гімнастики. Їй там пішли на зустріч і зробили 50% знижку. Аліна каже, вдячна полякам за розуміння і в підтримку. Втім, попри все, вони з донькою дуже сумують за домом і мріють, як швидше повернутися, бо в Україні їхня родина. Тривога за них настільки тебе поглинає, що навіть тут у Польщі, де безпека, все одно ти не можеш жити повним життям. Бо твоя душа, твої думки все одно там в Україні, вдома. Бо ти кожну хвилину читаєш новини та думаєш, коли ж це все скінчиться. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Серед європейських країн Польща прийняла найбільше українських біженців. Наразі там перебувають понад 1 400 000 українців. Прихисток від російської агресії знайшла у польському містечку і дніпрянка Юлія Драч з двома доньками. Історію цієї родини, чиє життя також розділила навпіл велика війна, ми розповімо у нашій рубриці «Серцем вдома» наступного тижня. Майже 300 тисяч гривень на ефемерних бронежилетах заробив дніпрянин. Ще в березні шахрай розмістив оголошення про продаж військової броні. Зловмисник підшукував покупців, листувався з ними, але потім замовлення не відправляв. А ще ділок мав близького родича у Державній міграційній службі, тож за винагороду збував особисті дані українців. Їх відправляв у Телеграм представнику іноземної компанії. Вдома у зловмисника правоохоронці провели обшук. Вилучили телефони, банківські картки та бронежилет. Триває слідство. Шанувальників руського міра викрила СБУ у Кам'янському. Один з місцевих після повномасштабного вторгнення скинув маски та показав своє справжнє обличчя. Він не приховував радість від приходу освободітелей і підтримував окупацію ворогом наших територій. Ще один місцевий Кам'янського записував відеоролики і викладав їх на своїй сторінці у соцмережі. Озвучував проросійські наративи, спрямовані проти Збройних сил України та української влади. Встановлено зрадника і у Кривому Розі. Чоловік – колишній працівник місцевого промислового гіганта. Після свого звільнення з підприємства він долучився до кримінального середовища і став членом одного з впливових місцевих злочинних угруповань. У вільний час від своєї діяльності чоловік активно вів особисту сторінку у забороненій соцмережі. Пости з підтримки ведення бойових дій проти українського народу та окупації території нашої країни, а також глорифікації армії РФ стали основним контентом його аккаунта в інтернеті. Співробітники СБУ встановили цих антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. Не впорався з керуванням та врізався в дерево. На трасі Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя поблизу селища Любимівка Солонянської громади сталося ДТП. Удар прийшовся у ліву лобову частину мікроавтобусу «Спрінтер». Внаслідок аварії водієві затисло ноги. Рятувальники деблокували 60-річного постраждалого, його передали медикам. Чоловіка ушпиталили. Деталі аварії встановлюють правоохоронці. Зима близько. Люди бідкаються, комунальники не розводять, а працюють руками. Триває підготовка до опалювального сезону і в Кам'янському. Енергетики кажуть, сезон хоч і буде складним, та місто до нього майже готове. Детальніше у наступному сюжеті. Ось-ось стартує опалювальний сезон. В уряді кажуть, найскладніший в історії. Тому у Кам'янському докладають максимум зусиль, аби забезпечити містян сталим електропостачанням. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб підготувати мережі та забезпечити стабільним електропостачанням мешканців нашого міста. В рамках підготовки Кам'янського до осінньо-зимового періоду фахівцями компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі» проведено технічне обслуговування 27 трансформаторних підстанцій, від яких живиться критична інфраструктура нашого міста. Також проведено розчищення 5 кілометрів лінії електропередач від зелених насаджень для зниження ризику відключення даних ліній під час проходження негоди. Енергетики працюють бригадами, перевіряють електрообладнання та готують повітряні лінії. За допомогою тепловізорів проводять технічний огляд трансформаторних підстанцій. Контактні сполучення, якщо б якісь нагрівалися, то непосередньо б показувала максимальну температуру в цьому вузлі, і ми б обнаружили, що записали там дефект конкретний на такому-то болтовому сполученні, і потім планова бригада приїхала ремонтна і устранила б цей дефект. В даному випадку все в нормі. Протягом останніх років місто поступово зменшувало споживання природного газу. Нині один з районів Кам'янського повністю відмовився від централізованого теплопостачання. А в центральній частині у понад 60% багатоквартирних будинків модернізували електромережі. Тут знаходиться 200 житлових будинків багатоквартирних, це 7 тисяч квартир. Ми перевели їх на електроопалення. В кожному будинку провели модернізацію електромереж. Також безкоштовно видавали електроопалювальні прибори для соціально незахищених верств населення. На даний час ми вже практично завершили підготовку технічну житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовому періоді. Будемо робити все для того, щоб наші мешканці цей опалювальний сезон пройшли в нормальних умовах.
Модернізували і лівобережну котельню. Вона у разі необхідності зможе виробляти тепло з вугілля. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Більш ніж 500 заявок на співфінансування будинків ОСББ та ЖБК у Дніпрі підбили підсумки муніципальної програми на 2023 рік. Так, з 2021-го кількість звернень зросла. Заяви приймали до 30 вересня. Муніципальна програма передбачає 75% фінансування міським бюджетом та 25% коштами співвласників. Тож тепер, до кінця 2022 року, голови правління ОСББ та ЖБК мають подати інформацію про наявність коштів на проведення ремонтних робіт. Загалом у Дніпрі, за даною програмою, за рік провели вже майже 250 ремонтів. До кінця року планують виконати ще з півсотні. З лідерів мікрогромад і районів у нас зараз найбільше заявок з АНД району, наступний за кількістю – це індустріальні і новокодальські райони. Це тобто райони, яких, по-перше, найбільше створено багатоквартирних будинків ОСББ на території цих районів, так само вони найбільш активні для подачі заявок співфінансування. Серед найпопулярніших видів робіт, які подаються на наступні роки, у нас ліфтове обладнання, покрівля, електромережі і ремонт системи опалення. Партію автобусів з Києва отримало Дніпро. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Нагадаємо, 30 вересня російська ракета влучила в одне з АТП міста. Загинули троє людей. Внаслідок ракетної атаки місто втратило майже сотню автобусів громадського транспорту. Перші автобуси, які передала столиця, вийдуть на маршрути вже з наступного тижня. Після оформлення всіх необхідних документів, повідомив мер. Курсуватимуть вони маршрутами 101К та 146К. Літеру К додадуть на честь Києва та киян. Ще до того, як я закликав бізнес і наші європейські міста-побратими підтримати місто, мені першими зателефонували друзі Дніпра. Міський голова Києва Віталій Кличко, міський голова Вінниці Сергій Моргунов, голова Дніпро-ОВА Валентин Резніченко, підприємці Олександр Дитятковський та Андрій Здесенко. Кожен з них запропонував Дніпру допомогу з транспортом, бо справжні друзі пізнаються в біді, а добро завжди повертається сторицею. Безкоштовно для переселенців у Дніпрі професійні тренери організували секцію з великого тенісу. Знаряддя спочатку шукали у знайомих, тепер можуть одночасно тренувати групу із 30 людей. Приймають як дітей, так і дорослих. Такою можливістю вже скористалися 140 родин. Далі Анастасія Вільхова розповість. Відбиваючи не кожну подачу та уважно слідкує за грою. Для 11-річної Марічки великий теніс – справа не нова. Юна спортсменка 3 роки опановувала м'яча в рідному Сєвєродонецьку. Дівчинка ділиться, хоча і має досвід, та на дніпровському корті грається по-іншому. Я дізналася, що є різні хватки, як правильно подавати подачі, та що є кручені та різані удари, яких я зовсім не могла знати, а зараз це звичайна річ. Для мене теніс – це, напевно, перше місце у житті, тому що мені дуже подобається теніс, він мене заспокоює. З великою ракеткою і маленька Ксенія. Вона теж тренувалася на корті в Сєвєродонецьку. Та лише півроку. У березні з сім'єю була вимушена тікати з міста та евакуювалася до Дніпра. Саме теніс врятував дівчинку від депресії на чужині. Якщо перші місяці це якась була, ну як таке нове місто, там приїхали якесь, знаєте, як ну діти це, ну як вас приймали, як щось нове, то вже ближче до літа був такий період, що не хотіли нових друзів, не хотіли нових місць спілкування. Я хочу додому. Я не хочу нічого, я хочу додому. Я не хочу іграшку, я хочу свою карамельку, яка вдома. Тому це, коли ми прийшли на це заняття, це ковток з минулого життя. Діти поринулись в те, в чому вони жили. Спортивний
спортивну секцію організували професійні тренери Олег та Руслан. Вони мають свою школу тенісу у Дніпрі. Після 24 лютого вирішили, що безкоштовно тренуватимуть тих, хто був змушений покинути рідну домівку. Дітки, які к нам попадають, ми намагаємося їх максимально відвлечь, максимально заінтересувати. І ми бачимо, як вони міняються з початку тренування і в кінці. І, допустимо, з початку місяця, коли в маї місяці ми з ними почали работать и сейчас, то есть, ну, это две большие разницы. Они были зажаты, наверное, в первую очередь, где-то немножко побаивались, потому что новая среда, новые люди. Великий теніс – заняття не з дешевих. Тренери власним коштом купують обладнання та орендують корт. На початку війни не вистачало навіть ракеток. Позичали у знайомих та колег. Нині з приходом холодів додаються нові проблеми. Адже треба переходити до критого корту, а він коштує дорожче. Ми потребуємо допомоги, бо бачимо, що йдуть холода і нам треба переходити до залу. У нас немає коштів для оренди, тож ми потребуємо допомоги. Зараз у Дніпрі у теніс безоплатно грають майже 100 переселенців з палаючих регіонів України. Тренують тут і тих, чиї батьки захищають Україну на фронті. Секція працює без вихідних. Записатися на заняття або підтримати фінансово можна за номером на екрані. Ольга Величко, Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 10 тисяч пацієнтів на Дніпропетровщині – паліативні, тобто невиліковно хворі. Така кількість нині в обласному реєстрі. Їхнє число зросло з початком війни, адже до Дніпропетровщини приїхали тисячі переселенців. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Паліативний хворий постійно потребує медичної, соціальної, духовної та психологічної допомоги. Задача для фахівців паліативної медицини – покращити якість життя пацієнта та полегшити його біль. Якщо невиліковно хворому неможливо надати допомогу вдома, то пацієнта госпіталізують. Наразі на Дніпропетровщині працюють понад 70 центрів первинної паліативної допомоги та 53 мобільні бригади. Ще 43 медзаклади приймають паліативних хворих стаціонарно. На сьогоднішній день з цих 10 500, це практично кожен 20-й, це діти. Крім того, кожен третій з цих пацієнтів потребує знеболення. І цьому теж на сьогоднішній день діляється значна увага для того, щоб пацієнт не страждав, так сказати, від болі. Ми працюємо разом з установами соціального захисту. Тому кожен десятий з цих 10 тисяч отримав цьому році соціальний супровід. Тобто до нього виходять, там є в соціальному теж така послуга, як паліативна допомога на дому, соціальні працівники. Крім того, була така необхідність, практично кожен десятий, більше тисячі людей пройшов лікування стаціонарно. Город на подвір'ї запропонували посадити дніпрянам навесні. Всі бажаючі отримували насіння огірків, помідорів, перцю та інших овочів. Роздали більш ніж 1000 наборів насіння. Кожен мав 30 видів зернят. Найбільш активними учасниками проєкту «Город на подвір'ї» стали слухачі університету третього віку. Наші учасники дуже вдячні за таку ініціативу, ділилися і насіннями, і рослинками, і якимись своїми порадами, котрі також дізналися в нас на різноманітних лекціях, наприклад, з агрономії. Тобто я вважаю, що ми зробили дуже класну і корисну справу. Серед учасників акції «Город на подвір'ї» і дніпрянка Інна. Розповідає, своєї ділянки немає і в дворі багатоповерхівки садити було ніде. Тож виростила розсаду на підвіконні, а потім її висадила на городі в подруги. Та й доглядала за врожаєм, а потім поділилася з Інною. Закрив оці овочі та фрукти, я якби зробила вклад в збереження бюджету сім'ї на зиму, бо в цей важкий час, коли йде війна, коли логістика страдає, ціни ростуть, треба
заготовити вкусняшки своїй родині на зиму. На що й була розрахована акція «Город на подвір'ї» – дати можливість людям власноруч створити таку продуктову подушку безпеки, тому що навесні ми всі не розуміли, так, що, як, куди і навіщо. Ну, нам здається, в нас це вийшло, отримуємо фотки, отримуємо вдячність. Розлетілись, мов гарячі пиріжки. Менш ніж за 12 годин в Україні продали всі 10 тисяч браслетів з останньої довоєнної партії металу з Азовсталі. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нагадаємо, 6 жовтня стартував продаж ексклюзивних браслетів «Символ незламності». Кожну прикрасу виготовили з частинкою сталі легендарного металургійного комбінату Маріуполя. Саме з цієї сталі у 1981 році виготовили шахту для запуску космічного корабля, у 2012-му – новий саркофаг для ЧАЕС. А цього року листопрокатний цех став одним з місць, де героїчно тримали оборону захисники Маріуполя. Один такий браслет коштував 1500 гривень. Всі виручені кошти перерахують через платформу United24 на армію дронів. Михайло Федоров повідомив, це перша, проте не остання партія символічних прикрас. Браслети з частинкою Азовсталі виготовлять ще. Бонус для філателістів. «Укрпошта» випустила ексклюзивний альбом для зберігання марок. Клясер присвятили трьом військовим маркам – «Руський воєнний корабель» і його відомий напрямок, «Руський воєнний корабель «Всьо» і «Українська мрія». Їх зображення розмістили на обкладинці альбому. Усередині філателічної книги – 16 сторінок, кожна чорного кольору. Клясер випустили в лімітованому тиражі – 10 тисяч екземплярів. День народження ізгоя. 7 жовтня – 70-річчя Путіна. У мережі люди всіляко глузують над кремлівським диктатором і бажають скорішої смерті. Соцмережі буквально вибухнули палкими привітаннями, які стрімко перетворилися на меми. Одним з перших Путіна привітав главком ЗСУ Валерій Залужний. Одні бажають йому найскоріше зустрітися з бавовною, інші малюють Путіна на могильній плиті, натякаючи на скорішу кончину. Люди бажають, аби ці 70-ті роковини стали його останнім днем народження. Ще більше мемів про кремлівського диктатора дивіться на сайті відкритого. А чого бажають Путіну в його день народження дніпряни, дивіться після новин у «Народних експертах». На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.